Тепер поговоримо про екстрим. Безстрашний хлопець став зіркою інтернету. Він вирішив собою трохи похизуватися, але, мабуть, цього робити не треба було. Що ж він такого зробив? Ну, зараз ти все сама побачиш. Хлопець на флайтборді вирішив справити враження на дівчат. Але в якийсь момент все пішло трошки не так. Поки що все добре, він спробував танцювати, потім він почав втрачати рівновагу. І ось подивись, що трапляється, коли в такій от ситуації несподівано з'являється. Ось так, і він просто фактично врізався в музичне обладнання, і яке стояло поруч на березі. І одне можу точно сказати, що дівчат він однозначно вразив. Ну, але я теж, сподіваюся. Не так, як хотів. Так, не так, як хотів, однак ну, трапляються такі ситуації. Я думаю, що все-таки варто бути обережним. Знаєш, якщо ж обираєш такі екстремальні види спорту, то потрібно користуватися певним вже досвідом і вміннями, щоб власне змогли зробити якісь трюки і чимось вразити іншого. Ось. А от наша Катерина Соляр, до речі, теж не може без адреналіну. Вона вирішила ризикнути, підкорити американські гірки. Але я впевнений, що на відміну від цього темношкірого хлопця, в неї все пройшло безпечно. Тож, давайте подивимось. Американські гірки – один із найпопулярніших атракціонів у всьому світі. Запаморочливі гірки, спуски, віражі і все це протягом однієї траси. До того ж, відвідувачам обіцяють повну безпеку. Чи так це насправді? Давайте перевіримо. Он безопасен, он оснащен высокой технологией, это на нем много датчиков, контролеров, которые приводят к нулевой ошибке оператора или же ну, какой-то поломке аттракциона. Також безпеку гарантують і паски безпеки та дуга, яка закріплюється поверх них. Тож кататися на американських гірках можуть абсолютно всі. Щоправда, малеча з ростом від 95 до 130 см має відвідувати атракціон лише у супроводі батьків. Вартість квитка від цього не змінюється. У будень та вихідний день одне коло на атракціоні коштує 120 гривень. Щодо інших параметрів, то… Довжина цього атракціону 395 метрів. Максимальная точка подъема аттракциона 19 метров. Максимальное количество человек может здесь находиться 20. А скорость он развивает 60 километров. Это смотря по какой загрузке. Если аттракцион полностью загружен, то естественно скорость будет быстрее. А если пустой аттракцион, то скорость будет слабше. А от чи вистачає цієї швидкості відвідувачам парку? Страшно. Мне страшно, если честно. А детям они на английском только говорят. Are you scared? Нет. Не страшно. Очень мало и не страшно. Во-первых, когда ты поднимаешься вот здесь и начинается вот этот вот спуск, тогда вот что-то такое было, не знаю, все это заколотало. А так, в принципе, нормально. Мої ж висновки щодо такого атракціону наступні. Це дійсно дуже-дуже страшно. Але, незважаючи на це, рекомендую до відвідування, бо це ще й дуже весело та захоплююче. Прилив адреналіну гарантую.